Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про новорічні казки, концерти, вистави для дітей та дорослих в будинку органної та камерної музики. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор, художній керівник будинку органної та камерної музики Антон Чернета. Мої вітання. Асистентка відділу організації заходу Анастасія Згама. Добрий день. Та учасниця концертів Марію Штирбу. Усім доброго дня. Вітаю вас. Анастасія, підкажіть, як саме виникла ідея організації такого заходу і що це за захід цілком? Ну, ви знаєте, власне, у викладачів музичних шкіл завжди є бажання, щоб їхні діти якнайбільше приймали участь у якихось заходах, тому що, ну, дітям просто необхідний цей досвід концертних виступів. І так співпало, що будинок камерної та органної музики теж мав схожий намір, щоб діти брали участь у їхніх виставах. Тож після прослуховування і відбору ми створили список дітей, які будуть приймати участь у нашій програмі. З яких саме музичних шкіл ви відбирали дітей і як їх відбирали? Ну, ви знаєте, зараз в наших виставах приймають участь діти 1-ї та 12-ї музичних шкіл. Від музичної школи номер 12 в нас виступають Марія Штирбу та Сапай Віктор. Марія сьогодні разом з нами присутня на прес-конференції, вона грає на фортепіано. Знаєте, нам дуже приємно, що старший брат Марії, Олександр Штирбу, він також піаніст, і він, щоб підтримати молодше покоління виконавців, також бере участь у наших заходах, що нам дійсно дуже-дуже приємно. І Марія, і Олександр – це учні одного і того ж самого викладача Ганни Литвиненко. Тобто вона вже зростила певне покоління виконавців. Віктор в нас теж грає на фортепіано. Він займається у класі Ганни Литвиненко. Окрім того, він нас ще співає. Його неймовірний тембр, баритон, вже привернув увагу викладачів Академії музики в Україні. Тому нам дуже приємно, що такий сапфір баритонового співу, він теж з нами. За співом він знаходиться в класі викладача Ломаковича Андрія, він соліст Дніпро опера і також він є викладачем Дніпровської академії музики. З 1-ї музичної школи в нас грають ансамбль скрипалів «Скерцино», а також два скрипаля-солісти – це Галярето Вадим та Первій Назар. Хлопці-солісти вже неодноразово заявляли про себе на всю Україну, беручи участь у конкурсах. Вони є учнями, відповідно, Козієнко Марії – це Назар, і Вадим – це учень Гіль Тетяни. Пані Тетяна, вона також є художнім керівником та вдохновителькою чудового дитячого ансамблю скрипалів «Скерцино». Зараз це лише, ну, ми сподіваємося, що це лише перші кроки нашого такого маленького проєкту, щоб підтримати молодше покоління. Так. І сподіваємося, що надалі з підтримкою усіх, ми дуже-дуже вдячні будинку камерної та органної музики, що вони також підтримують зовсім маленьких, але вже виконавців. Талановитих. Талановитих, так. Так. Дякую. Пане Антоне, розкажіть, будь ласка, більш детально про сам захід. І чи була взагалі раніше практика така, щоб у будинку органної камерної музики діти влаштовували подібне? І ще раз вас всіх вітаю. Нарешті грудень місяць до нас прийшов. Завітав гості зима разом з груднем. А звісно, зима – це взагалі очікування свят новорічних, різдвяних. Починаються свята вже традиційно Днем Святого Миколая, який відзначається 6 грудня віднині. І повірте, це ось так у зірочки зійшлися, коли всі захотіли, всі спромоглися і зробили спільний проєкт. Стосовно того, як раніше було, було таке, ми завжди раді бачити талановитих дітей на професійній сцені, тим більше у будинку органної та камерної музики, це так звана альма-матер, мабуть, класичної камерної музики в нашому місті. Талановиті діти, є в нас такий проєкт, це майбутнє України. Так воно і виявляється, тому що наші музичні школи сьогодні, попри цей складний військовий час, їм вдається підготувати якісних випускників, готувати зараз маленьких дітей до великого мистецького життя. І кожна дитина, яка виходить на сцену органної зали, вона певна в тому, що вона
зробила вже той крок. А хтось хвилюється, у когось більше сміливості, рішучості, але кожна дитина виходить на сцену і починає грати, співати, вона захоплюється, тим більше, що є реакція нашого слухача, так, який не просто так не зааплодує, а коли бачить талановиту дитину, звісно, є бурхлива реакція. І це велика нагорода для маленьких артистів, які зараз виходять на нашу сцену. І 6 грудня ми вже показали прем'єру вистави «Музичні дарунки короля органа», де наші дітки вже брали участь і викликали захопливі оплески наших слухачів. Це така чудова реакція. Для мене це теж було важливо, як для керівника, тим більше я постійно знаходжусь на сцені, оскільки беру участь у цій виставі безпосередньо. І кожна дитина, ми сподіваємося, що до кінця нашого проєкту, це до кінця канікул зимових, ми ще зможемо порадувати наших слухачів виступом яскравих дітей. Це родзинка взагалі цього проєкту, коли на сцені поруч з професійними артистами працюють діти, які тільки-но роблять. Хтось вже кілька більше кроків зробив, хтось менше, але роблять важливі кроки у мистецькому житті. Впевнені, глядачі з нетерпінням чекають цього заходу. Якщо більш детально про програму, як це все буде виглядати на сцені? Це вистава-концерт. Традиційно це відбувається на кожен новорічний, на Новий рік, на Різдво. Вистави-концерти під різними назвами виходять, де ми намагаємося, перш за все, розповісти про мистецтво, про музичне життя. Ми знайомимо нашого слухача, особливо маленького, який тільки-но приходить, хтось перший, хтось другий, але приходять до органної зали, знайомимо з нашим головним інструментом, перш за все, з органом. Розповідаємо, що це, який це величний інструмент. І далі знайомимо з усіма іншими інструментами, які беруть участь у тій чи іншій виставі. Чи то скрипка, чи то рояль, чи це людина співає, але ми знайомимо. І, звісно, це обрамляється в такий певний сюжет. Ми відкриваємо головне диво цього свята, достаємо вогник, який запалює нашу головну ялинку. Але є там певні нюанси, про них не розповідаю, тому що це треба побачити, побачити гру наших артистів, тим більше у нашій виставі зайняті провідні майстри сцени будинку органу та камерної музики, наша королева органу, вона грає фею органу у цій касі, Ксенія Бєлікова, наша чудова вокалістка Наталя Штернер, одна з найкращих музикознавиць України Олена Гамова, наш Сергій Меледін, не кажу, яку роль він виконує, але це талановита людина, дуже талановита. І ваш покірний слуга теж у ролі короля мюзикуса першого. Тобто в нас таке чудове дійство, яке повністю в такому коктейлі мистецькому з музикою, з талантом поєднує все, і ми даємо цей чудовий коктейль на смак нашим маленьким і трішечки старшим слухачам. Ну, дійсно, буде справжня новорічна казка. Так. Ви, як завжди, можете заінтригувати глядача. Так. Дякуємо так. вам. Так. Пані Марія, розкажіть, будь ласка, на якому ж інструменті ви граєте і що саме будете виконувати на цьому концерті? Мені 9 років. Я почала грати на фортепіано з 6 років. Сама чи десь пішла в школу? Може, вдома в тебе і ти вчилася? Я займалася у Гани Миколаївни, як вже говорила. Я дуже-дуже люблю свою музичну 12-ту школу. Я пишу музику, я мрію написати сучасну музику до балету. Такі мрії, неординарні дійсно. А скільки ти вже пишеш музики? Як давно? Я пишу музику з 7 років. Я дуже-дуже полюблюю займатися. Я прям цьому рвусь дуже. На концерті цьому, який ми анонсуємо, який готується, що ти будеш виконувати на фортепіано? Я буду виконувати «Несе Галя воду», джазову обробку Олександра Сарацького. Як довго ти до цього готувалась? Чи складно тобі було? Ну, я займалась по 4-5 годин в день перед конкурсами. Ну, я дуже-дуже радувалась. Конечно, приходилось много працювати, но так. Це ощущення, коли ти на сцені, це дуже-дуже-дуже приємно. Що для тебе важливо під час виконання? Що ти найбільше любиш? Я люблю оце чувство свободи, то, що ти можеш зробити, то, що це дуже-дуже приємно.
І коли аплодують, певно, глядачі, так? Так. Так, дякую. Пані Анастасія, з чим виникали складнощі під час підготовки такого масового заходу, концерту, справжньої новорічної казки? Адже це діти і різної вікової категорії, можливо, щось було не за планом і хотіли більшого. Ні, я б сказала, що, напевно, найбільш важким моментом було саме сформувати дітей і зібрати їх, скажімо так, докупи, тому що це дві музичні школи, діти різного віку в нас, різної, їм подобається різна музика. Багато хто просто соромиться ще виступати, тому що вони маленькі. Пані Марія хоч так сором'язливо про себе каже, вона давно вже виступає на конкурсах, тому їй дійсно, по ній видно, що вона горить, вона палає цим бажанням, щоб її аплодували. Це велика нагорода для всіх дітей, що вони отримують ці овації. Дуже приємно, що на цих концертах там є діти. І діти бачать виконавців приблизно ж свого віку. Це захоплююче і, можливо, як вже казав пан Андрій, ми зможемо закликати ще більше дітей до мистецтва, щоб якось все ж таки популяризувати не тільки сучасну музику, скажімо так, популярну серед більшості дітей, а саме якось просувати і класичну музику, академічне мистецтво в цілому. Класика сьогодні, до речі, великий інтерес від молодого покоління до класичної камерної музики, до речі. І ми бачимо це по слухачах, які приходять до органної зали, що раніше більш пенсійного віку люди тим, кому за. Сьогодні вже йдуть до нас люди більш молодші. І більш того, переселенці, які до нас приїхали до міста, багато з них цікавиться камерною музикою. Це важливий чинник. Важливо і показово, дійсно, для нашого міста, тим паче. Знаєте, ще дуже приємно, що ми можемо подарувати усім діткам-переселенцям оце, нехай невеличке, нехай дуже таке камерне, але так, диво. Дійсно. Щоб вони все ж таки, в них був цей гарний настрій на Новий рік, щоб вони не могли якось загубити надію все ж таки. Всі мають вірити в диво. Марія, зараз період новорічних свят. Чи віриш ти в диво? І, можливо, в тебе є якесь своє заповітне бажання, про що саме ти мрієш? Я мрію стати гарним музикантом та нести людям радість. І для цього я, звісно, дуже-дуже-дуже багато працюю. Як тебе виходить це все організувати разом з школою? Ти ж в школу ходиш, так? Ну, чи встигаєш? Я в школу хожу раз в неділю, бо я на семейному обучінні, я хожу в балет, на музику, на кінний спірт. От, ну, да. Тобто така різностороння особистість, дійсно, глядачі буде цікаво спостерігати за таким маленьким юним талантом, який точно здивує публіку. Пане Антоне, в заході буде приймати участь заслужена артистка України Зінаїда Чепа. Чи правда це? Так, так. Це, якщо це, розкажіть це детальніше. Правда, да. Зіночка, ну, це наша провідна майстриня, заслужена артистка України, вона є окрасою органної зали, в неї шалена енергетика, тільки вона виходить на сцену, вона вже дарує чудо. Так. Це вже чудо, коли Зіна виходить на сцену. Я особисто її дуже обожнюю. Це моя близька подруга вже багато-багато років. Ми на сцені понад 25 років разом. І я дуже пишаюся тим, що зараз Зіна працює в будинку органної та камерної музики. І разом ми можемо створити ці дива. Навіть найголовніше диво чудо, якого ми всі чекаємо, і діти, і дорослі, то є, мабуть, мир в Україні, який повинен нарешті настати, щоб діти не чули вибухи і сирени постійні, а чули музику класичну, камерну, сучасну, щоб дитина могла захоплюватись і втілювати в життя свої мрії і бажання під мирним небом, тому що зараз дуже важко. Я розумію наших викладачів, які попри онлайн-навчання, попри сирени, вони все ж таки намагаються вкласти в наших діточок те зернятко, яке проростає вже за багато років поспіль, воно проростає яскравим талантом і дарує своє мистецтво не тільки в Україні, мабуть. Багато наших випускників музичних, дніпровських шкіл сьогодні знання по всьому світові. Тому все добре, але головне, щоб настав мир. Так, дійсно, ми всі віримо в це диво, що скоро наша перемога і мир дійсно настане. Анонсуйте, будь ласка, коли ж відбудуться ці новорічні казки, концерти, вистави для дітей і дорослих в будинку органної камерної музики? Отже, тоді з радістю анонсую 23, 24 і 30 грудня, 6 та 7
січня 2024 року. В період канікул зимових ми о 12 годині, ще раз підкреслю, 23, 24, 30 грудня, а також 6 та 7 січня чекаємо наших юних глядачів, слухачів разом з батьками прийти, завітати, запрошуємо завітати до будинку органу та камерної музики, проспект Сергія Нігояна, 66, де кожен з вас зануриться до неповторної, казкової, музичної, феєричної і фантастичної атмосфери нашого свята під назвою «Музичні дарунки короля органа». Так, вхід за квитками чи? Вхід за квитками. Вартість квитків для дітей 150 гривень, для дорослих 200. Це до кінця цього року. Трішечки ми змушені з нового року не набагато, але підняти вартість квитків. Про це ви дізнаєтесь на наших офіційних сторінках в Фейсбуці та на сайті підприємства. Але ми певні, що свято є свято, і заради чудес наші любі слухачі до нас все ж таки завітають. Вже завітали і чекаємо далі. Дійсно, свято у нас ніхто не вправі забирати. Так. Ми всіх вітаємо з прийдешніми святами і наостанок пані Марії спитаємо, що б вона, можливо, хотіла побажати нашим глядачам, публіці, яка завітає на концерт цей напередодні новорічних свят. Я бажаю всім щастя, здоров'я та дуже-дуже-дуже гарних новорічних свят. Дякую тобі. Приєднуємось до цих побажань. Бажаємо всім мирних новорічних свят із прийдешніми святами. Бережіть себе, Україну, і побачимося. Так, дійсно. Нагадую, ми сьогодні говорили про новорічні казки, концерти, вистави для дітей та дорослих у будинку органної камерної музики. В гостях нашої студії були директор, художній керівник будинку органної та камерної музики Антон Чернета, асистентка відділу організації заходу Анастасія Згама та учасниця концертів Марія Штирбу. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.